Реформа децентралізації – одна з найуспішніших реформ цього парламенту і урядів Яценюка і Гройсмана. Хоча парламент міг докласти більше зусиль для прийняття важливих законів для завершення децентралізації. Після останніх виборів до ОТГ, які відбулися в неділю, ми маємо вже понад 900 об'єднаних територіальних громад в Україні. Я щойно повернувся з 204-го виборчого округу. Колосальна різниця між селами, які війшли до ОТГ, і тими, ще не наважились на об'єднання. Різниця і в зовнішньому вигляді села, різниця і в мисленні людей та плануванні свого майбутнього. Наприклад, бюджет Недобоївської об'єднаної громади на Хотинщині у 2018 році склав 45 мільйонів гривень. Це в 10 разів більше, ніж до об'єднання. Тепер найголовніше, щоб громади могли правильно і корисно витрачати ці гроші. Кожен успішний крок в напрямку реформ робить Україну сильнішою. Днями екс-прем'єр і лідер Народного фронту Арсеній Яценюк буде виступати на третій конференції з підтримки реформ в Україні, що відбувається в канадському Торонто. Арсеній Яценюк представить там великі здобутки України у ці непрості роки. У ці роки Україна чинила опір агресору і одночасно проводила небувальні реформи. Безвіз, угода про асоціацію з ЄС, енергетична незалежність, згадана децентралізація, створення систем антикорупційних органів і багато чого іншого. Україна дає приклад всьому світі. Найшвидший темп реформ у час війни. Приклад вартий поваги. Ми повинні й надалі йти шляхом реформ і боротьби за незалежність одночасно. Чинити опір агресору і змінювати країну. Це складно, але попередні 5 років показали, що можливо. Час випробувань дає і великі можливості. Кожен має нагоду проявити свої найкращі якості. Головне – не змарнувати шанс і не скотитися в облудний популізм. Дякую.